Це на морську піхоту. Господи Боже, благослови ці страви для морської піхоти. Нехай вони, споживаючи ту страву, будуть здорові, нехай мають мужність. Нехай ці страви, Господь через ці страви береже їх, і вони щасливі, здорові, нехай повернуться додому. Ми завжди за них молимося, нехай Господь їх зберігає. Дякуємо. Довгі щасливі руки життя. Дякуємо. Благодаря свячується, поживиться. Благодать для нашої піхоти. Морська піхота України. Піхоти, благодать Його Святого Духа окроплюється, свячого до ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну, і для дякую. Вас зйомку, щоб ваш знімав. І я. Це Боже, що і я освятився. Дякую. Щоб Господь кріпив вас. І ви кріпіться. Щастя, добре, з Пасхою. Щастя, здоров'я. Христос воскрес. Дякую. Посоляється, свячується, поживається благодаттю Пресвятого Духа.